Лев Ландау народився 22 січня 1908 року в Баку. Дуже обдарований математично, юнак навчився диференціювати у 12 років, а інтегрувати – у 13. В 14 років він вступив до університету в Баку, а за 2 роки перевівся на фізичний факультет Ленінградського університету. У 1929 році Ландау перебував у науковому відрядженні в Європі. Там він працював з провідними фізиками-теоретиками, в тому числі з Нільсом Бором. З 1935 року Лев Давидович завідував кафедрою загальної фізики Харківського університету. Науковець зробив ряд відкриттів. Про нього говорили, що у величезній будівлі фізики ХХ століття для нього немає жодних замкнених дверей. У 1938 році Ландау був заарештований за розповсюдження антисталінської листівки. Рік науковець провів у в'язниці, а потім його випустили на поруки. Єдиною нефізичною теорією Ландау була теорія щастя. Він вважав, що кожна людина повинна і навіть зобов'язана бути щасливою. Для цього він вивів просту формулу – робота, любов і спілкування з людьми. У 1962 році Ландау отримав Нобелівську премію за дослідження з теорії конденсованих середовищ та рідкого гелію. Людині, далекій від фізики, важко уявити собі, наскільки глибоко фізика зайшла у своєму розумінні законів природи і яка фантастична картина при цьому відкрилася. Життєвий шлях науковця завершився 1 квітня 1968 року. На честь Льва Давидовича був названий навчальний центр та інтерактивний музей Каразінського університету «Ландау-центр». Центр був створений у січні 2014 року за ініціативи університетської спільноти та Асоціації випускників, викладачів та друзів університету.